Без військового досвіду він зміг стати одним з кращих воїнів. Так згадують про Дмитра Зуєва побратими. 27-річний запоріжець від початку повномасштабного вторгнення пішов до лав територіальної оборони. Пізніше боронив країну у складі Збройних сил України на Донецькому напрямку. З Дмитром почали спілкуватися і познайомилися вже після початку повномасштабного вторгнення. Я був його першим командиром. Це була територіальна оборона міста Запоріжжя. Він був дуже відповідальним бойцем, завжди приходив на допомогу. Будь-який дзвінок, Дмитро завжди був в строю. Завжди підтримував зв'язок з підрозділом. Деякі бійці від нас було таке, що пішли, та й пішли. А він завжди, навіть уходячи на службу, він сказав: «Васильович, не видаляйте мене із чату підрозділу». Тобто він постійно присилав світлини, тобто він приймав участь, залишався в підрозділі. От зараз кажу, а очі… Олександр Д'яченко розповідає, під Соледаром Дмитро потрапив під обстріл, внаслідок чого отримав значні опіки обличчя, рук та ніг. За його життя боролися медики Дніпропетровського військового шпиталю. Але 4 лютого серце Дмитра Зуєва зупинилося. Дмитро прийшов в минулому році до нашого підрозділу, щоб навчатися, щоб стати військовим. І ми його запам'ятали таким усміхненим, шебутним, дуже привітливим, майстром на всі руки. Він міг відремонтувати майже все. Він наш. Коли діти виходять із родини в іншу родину, вони не перестають бути дітьми. Наші діти. Він мені по возрасту як син. Мені буде 58, йому було 27. Синок Дмитро. Дружина Дмитра Аміна каже, у квітні чекає на народження сина. З чоловіком встигли обрати йому ім'я – Богдан. Його останні слова були в лікарні: «Та коли ти приїдеш?» А я йому сказала, оформлю декрет, приїду. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.